Окупація Автономної Республіки Крим стала першою спробою анексії території суверенної держави в Європі після Другої світової війни. Тоді в Криму, попри усі шовіністичні міфи та пропаганду, саме кримські татари вийшли на спротив з українськими прапорами в руках. Якщо не як загрозу, то як виклик кримських татар вважали всі в Україні, від президентів до останнього народного депутата українського парламенту. Знадобився 2014 рік, окупація Росії. І коли на здивування українського суспільства ті, кого розглядали з недовірою, а хто, може, і боявся, вони вийшли на вулиці з підтримкою української незалежності, територіальної цілісності і з неприйняттям російських окупантів. І цими людьми виявилися кримські татари.